Добрий день. Вас вітає Іван Блюз і мій колега Ігор Набаранчук. Ми тут на Укрлайв ТВ для того, щоб розказати вам, хто такі блюзмени, що таке музика блюз і для чого вона слугує людям. Сподіваюся, що після нашої передачі вам захочеться не тільки послухати блюз, але й почитати цей чудовий журнал «Блеск». Оу, єс! Набаранчук, привітайся з друзями. Добрий вечір. Можеш не українською, можеш сказати російською. Вона свільна країна. Good evening. Добрий вечір, ребята. Молодець. Я спілкуюся українською мовою. І то не завжди. А Набаранчук у нас спілкується російською мовою. Ну йому так зручніше. У нас вільна країна. У нас все гарно. І ми можемо розмовляти тою мовою, якою ми хочемо. І можемо грати музику, яку ми хочемо. І ця музика дуже вам подобається. Сподіваюся, і сьогоднішній наш експорт буде недаремний. Сподіваюся, вам ще більше захочеться слухати блюз, рок-н-рол. Та, трошки року. Гарайт! Чудово! Це була пісня Джиммі Ріда, вона називалась «Baby, what you want me to do?» Ха, крихітко, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? І дійсно, нам цікаво, що би ви хотіли зараз почути, що би ви хотіли зараз, щоб ми сказали або заспівали.
Ну, а поки ми цього не знаємо, то ми будемо, як завжди, імпровізувати. Як на кожному концерті ми робимо. Іноді ми щось плануємо, іноді ми нічого не плануємо, а все робимо експромтом. Іноді є такий листочок, програма, яка висить на мікрофоні, чи десь лежить на підлозі, чи в кишені, можливо. І так її дістаєш, так оп, і ти знаєш, що ти будеш грати і робити. Але тоді слухачі кажуть: Іван, ну якось сьогодні було все передбачено. Ви так якось по програмі все дивилися в листочок, все робили так підготовлено, так без різких там якихось імпровізаційних моментів. От. А коли іноді ти сам не готовий, без бумажки, без підсказки, і якось так виходиш на сцену і робиш півтори години, так немов би 10 секунд пролетіло, і тоді слухачі кажуть: Іван, ну це був ураган. От так і в блюзі. Є блюз підготовлений, є блюз рафінований, а є блюз такий dirty blues, який ми от з музикантами і проповідуємо. Такий брудний, такий місісіпський, або як би це сказати, хрещатинський такий блюз. Подільський. Сьогодні буде подільський блюз. Ну і так само я би хотів сьогодні, можливо, відповісти на деякі питання, які ви часто задаєте нам на концертах, Іван Блюз і друзі. Дуже часто деякі питання от лунають, вони повторюються, люди різні запитують, а питання одні й ті самі. Наприклад, чого ви не граєте Цоя, або сіграйте щось повеселіє. Ну і такого плану, і Іван, а от чому ви не розширяєтесь, чому ви свій потенціал от так от не реалізовуєте? І дуже багато таких питань, може на Баранчук щось згадає, там, як ви навчилися грати на гармошці, так? Ну да. Щось таке от. І ми по ходу будемо відповідати на такі питання. Ну, а зараз поки що ще пограємо, щоб не гаяти час. Ля мажор, маєстро. Ой, добре, ой, ля мажор.
time. You know I see it, I'm gonna fit here. I think I lose my mind. Money from someone else. Alright, чудово. Це була пісня Before You Accuse Me. Я не пам'ятаю, хто автор цієї пісні, власне. Автор Кладу? Я не пам'ятаю. Ні-ні. Але вперше я почув цю пісню в виконанні Еріка Клептона. MTV Unplugged, це був 92-й рік, і Ледний сказав 94-й. Ну, що це? Десь там. Завдячуючи якраз касетному бізнесу в 90-х, я багато почув блюзових і блюз-рокових виконавців, і з тих пір я от загорівся цією музикою, і я вважаю, що енергічніше, ще нічого людство не придумало. Зараз з'являється багато гарних поп-співаків нової вже генерації, там, типу Адель, Rag & Bone Man, от зараз Only Human. От. Ну, звичайно, що це має місце, і звичайно, що нові виконавці вони завжди потрібні, як свіжа кров. Але ж ми маємо не забувати і гарні пісні. Чому треба забувати гарну пісню, правильно? Якщо вона гарна, якщо вона актуальна. «Before You Accuse Me» – це актуальна дуже пісня. Вона про гроші, про відносини чоловіка і жінки, і про те, як гроші тут, яку мають роль, і як вони тут діють. Тобто «Before You Accuse Me» – перед тим, як мене звинувачувати в чомусь, то ти спочатку подивись на себе. «Take a look at yourself». «You say I've been spending my money on other women». Тобі, ти кажеш, що я витрачаю гроші на інших жінок. But you take money from someone else, а то ти береш гроші від когось іншого. Ну, хіба це не сучасне життя? А пісня була написана, шановні, багато-багато, десь 30 чи 40 років тому, якщо та це... Більше. Та, мабуть, більше. От, але 600. Гралася вона, да, може і навіть і 100 років, бо блюз, він настільки глибокий, і він так давно вже зародився, що деякі пісні вже важко відслідити, коли вони були написані. От. І, власне, хочемо подякувати усім, хто на наші концерти ходить. Бо ви, чувачки і чувіхи, ви молодці. І хочемо подякувати усім, хто каже: «Іван, заграйте от те, що вам найкраще подобається». Ну, дійсно ж, чого я не граю Цоя там і ДДТ? Тому що мені подобається інша музика, і я її люблю. І от так само, як ми починали промови, що в вільній країні, да, ми можемо грати, розмовляти будь-якою мовою, так само і в нашій вільній країні ми можемо грати будь-яку музику. І дійсно, ще раз дякую всім, хто ходить на концерти, ви нас дуже підтримуєте. Завдячуючи вам, музика луїзіанських негрів живе досі. А музика, вона живе коли? Вона живе тоді, коли її співають. От. І, звичайно, один би я нічого не досяг би, а досяг от такого успіху, що нас запросили на телебачення, на «Наука» і «Лайв ТВ». От. Дякуємо і Андрію Мітльову, і тут різні журнали цікаві. Знову ж таки, бачите, журнал «БВС», можливо, він буде більш блюзовий колись. А ми ще пограємо. Але у мене одне питання до нашого колеги. От, тому що я б один нічого не досяг реально. І Набранчук, от розкажи буквально кілька слів, бо мені 33 роки, так? Ну, тобі, по-перше, скільки років? Ой, ну, так не скажу. Ну кажи вже, ну, що ти? Ну, в этом, скажем, году буде круглая дата, а там уже пусть зрители сами думают, сколько мне. Ага. Ну, так, 50. Ну, 30, ладно.
Ну, тобі, мені 33, я трошки старший, ну, бачиш. А тобі 50. Ми з Іваном познайомились на блюзовому джемсейшені, скажімо. Я так от всіх людей в Києві достатньо знаю хорошо, блюзових музикантів. І тут друг, опа, а це хто? И так интересно играл человек, очень так проникновенно. Вот. И я так посмотрел, думаю, ну интересно, интересно. А с того часу я научился багато, скажи. Ой, за это время мы же с тобой уже с какой путь прошли. Да, и ты мне начал там уменьшенный, полуменьшенный. Да, да, сейчас так все это уже как-то... Загибать там джазовые гармонии. Сейчас он меня уже учит, уму да разуму. Ну, иногда тебе бывает. Ще навчиш. Мне просто надо иногда давать, так я ленивая, ленивая лошадка. Не, я тебе мудрая. Стимулюю, а он мне чуть это бывает. Ну, давай, ну что ты там, какой-то аккорд ты говоришь, да? А, ну понятно. Вот, ну, вот так вот, то, что существует. Мы познайомилися на джемі у Макса Таврического, да. Так? Бо він зауважиться, що ми його не згадали, да. Так? Побачить цей ролик і скаже, Макс, хлопці, блін, ви мене не згадуєте, як це там. Макс, ми тебе дуже любимо. Да, ти дуже гарна людина. Цілуємо. Ходимо на твої джеми. Да. І будемо ходити, і будемо це шанувати. Останнім часом щось не дуже. Оце бачиш, оце тобі буде сьогодні у галочка тобі. Ну приду, галочка следующий раз прийду. Прийдеш. От. Ну і звичайно, що ми ще розкажемо трошки про різні цікаві блюзові формації, власне київські, бо ми все ж таки друзі. Ми граємо музику американську, так, це американський блюз, стараємося робити це англійською мовою. От. Але є у нас гарні такі музиканти, які все ж таки зуміли вдихнути от трошки наших ноток, от таких от слов'янських, так, українських ноток. Ну, мені лично, так сказати, толчок дав такий окончательний, це, от такий легендарний київський музикант Сергій Чарышников, група «Второе дыхание». Так, так. Ну, от, ну, к сожалению, його з нами вже давно нету. От, ну, всі люди, які з ним працювали, ми так друг друга знаємо. І Макс, до речі, теж з тієї когорти, і Махно, і все це Фриченко. Передається, да, всі київські блюзові музиканти, ми до того знаємо хорошо, тому как бы, нас... ми це не випускаємо, цю культуру. Так, так. І обмінюємося мненнями, записями раніше. Раніше було тяжело, касетами обмінювались, коли інтернету не було. Зараз же просто. Що, ну, який там виконавець, говориш? А, ну, понятно. Эти вываливаются 10 там альбомов сразу. Ну, це ти маєш на увазі інтернет, ну, да. Ну да, а когда не было, 20 років кассет... тому, да, так, 20 років тому було. Кассеты, ой, это заживало. Ой, блин, на любимом блюзе заживало. Ой. Я серьезно, на этом самом, у меня на Фредди Кинге там заживало, так я же вообще ну, жалость была. Такая. Все правильно, дивись на Баранчук. Абсолютно верна річ. Ти кажеш про андеграунд життя. Просто да. Та музика, яка не лунала, в принципі, на телебаченні, хоча у другого дихання... У «Друге дихання» було там кілька ефірів на Решето, ну, да, на ТЕТі. Да. До речі, той ефір змінив в деякому відношенні моє життя. Тобто та я змінив. Після перегляду «Друге дихання» по телебаченню я подумав, невже в нас грають таку музику в Україні? Да. От. Але ж ще один гурт, я до чого веду, ще один гурт в Україні, який змінив моє ставлення до блюзу, який от змусив мене так полюбити і блюз також, і там, і регі, і фан. Це гурт «Брати Гадюкіни». Правильно. От зараз ми зіграємо, зараз зіграємо кілька пісень. Так, Міша, Ігор. Михайло Лундін, тобі велике вітання. Дякуємо і Мельничуку Ігорю за те, що дозволили нам виконувати їхні пісні. Нам це дуже приємно, ваші пісні дуже-дуже-дуже глибокі, і ми їх дуже любимо. Хлопці. Ну що ж, а ми заспіваємо дуже гарну пісню, дівчину. Коли ти... Ні-ні-ні. Коли ти йдеш по вулиці, і тебе хтось спасе. Поняв. От і одразу хочеться про себе. Сьогодні такого не було зі мною, ну? Не було, так.
сонце окуляри, капелюх на голові, плеєм і грає рідем люди мені бідло. Ну жарти мене пасиш, я до тебе не питаю, що ти свої твої несеш. Сонце окуляри, капелюх на голові, і плеє тихо грає, тим люди мені гей бідло. Ну що не рота відкрив, я ж не виграю жінку і з тобою в армії не служив. І цікаве тепе, що то за придурок по вулиці йде, гей, бидло. Ніколи ти не поймеш, бо ти бидло народилась, і колись таким же бидлом помреш. Капелюк на голові, плеє тихо грає ритм, люди мені гей бидло. Ну що ти мене пасиш, я до тебе не питаю, що ти свої тобі несиш. Yes, all right. Ну і от бачите, пісня написана була в далеких 90-х, а от зараз вона актуальна. І, в принципі, ми за те, щоб ці пісні гарні не забувати. Тому що ми бачимо зараз пісні, чуємо пісні, бачимо відео гарної дуже якості, але втрачається, на мою думку, якість змістовна, якість музична. Чому? Тому що продюсери, музиканти дуже талановиті, але вони стараються якомога більше наростити пісень, якомога більше виконавців, щоб вони поїхали, якомога більше зібрали грошей. І, власне, через такий поспіх втрачається якість тих пісень. Але ми всіх дуже любимо, і Потапа, і Настю, ви всі молодці. Працюйте, чим нас більше гарних виконавців, тим краще. І нехай кожен займається своєю справою, нехай кожен робить свою справу. Yes, ми робимо свою блюзову справу. Брати Гадюкіни роблять свою чудову справу, і ми дуже ще раз хочемо їм подякувати за чудові пісні. Ну і давай, от якраз ти вже на Баранчук казав про дівчину з Коломи. Ну. Хочеться сказати, що ця пісня все більше і більше прохана на наших концертах. Люди все більше і більше нас просять про те, щоб ми виконали цю пісню. Скажи, Набранчук, от останнім часом... Не пам'ятаю, хто така просто Марія. Так, не пам'ятаю, да, Вероніка Кастро. Нагадаємо, Вероніка Кастро – це героїня одного з найпопулярніших серіалів 90-х. Просто да. Марія. Він називався. Це про дівчину, яка вибилася з зебрачки, вибилася у панянки і стала господиною в якомусь там багатому домі. Так? Так от. Щось таке. Залишилася в фольклорі українському.
ім'я її. Але да, але що ніхто не знає, хто. І піонери, так? Уже, мабуть, ніхто не знає, хто такі піонери. Це піонери... такі, які роблять Хай Гітлер, тільки. Ні-ні-ні. Ну, вони так теж роблять, ні? Ну, ні. Так. Ні, вони так роблять. А отак, до голови ні, вони приходять. Нас вчили, коли я був піонером. Так, так, так. Зараз покажу. Отак береш, потім так раз і. Я зрозумів, типа, притуляєш до лоба ну, таку, так, і одну руку прибираєш. Ну, як би виходить, ну, посередині. Угу. А то щось я можу. Це щось мені нагадує, як офіцери, знаєш, фуражку собі так каже. Взагалі, та зігавання, це ладно, ніби історія, то ще з Рима пішло, римське прив'язка. Ну, ну, ти знаєш багато. До речі, да, ну, це не, на Баранчук, мені завжди подобається з тобою після концерту, ти от можеш да, багато розказати про різні речі. Да. І спонтанно, ні з того, ні з цього, якусь тему, таку, бац, і пішла поїхати, бу-бу-бу-бу-бу-бу. В поїзді хорошо все наїхати. Стратегічна оборонна ініціатива. В поїзді. Коли я перестав піти. Ну, по тобі не скажеш, ну, типу. Ну, то, добре, давай зараз ще раз заспіваємо. Дівчину з Коломиї. Так, дівчину з Коломиї. Ми, Коломи. Якраз розказали, що ця пісня для нас дуже багато значить. Серце моє розбило,
Отже, «Дівчина з Коломиї» – це альбом «Щасливої дороги». От, і пам'ятаю ті концерти, коли Михайло Лундін до нас приєднався. Це було дуже круто. Пару клубних ми робили невеличких концертів. Для всіх несподівано. Для всіх, так. І для нього, і для нас. Причому Міша тоді грав на гітарі. Отже, Набранчук, давай тепер повернемося трошки до того, так, як ти починав грати блюз. Я починав дуже просто. Коли-то, зараз скажу, в якому році. І ми підійдемо плавно до губної гармоніки. 70 каком-то, ну, короче, конец 70-х, начало 80-х, услышал интересную музыку по радио, то ли «Промень», то ли еще. Мне так понравилось, думаю, что это за такая музыка интересная. Потом я узнал, что это называется музыка блюз. Ну, у нас никто это не играл, но прошло какое-то время, лет там 10. Это потом я уже, когда стал, скажем так, извините за тавтологию, становиться музыкантом, уже нашел информацию, что это за музыка, что это за форма, откуда ее корни. Вот. То есть бацилла была посеяна, когда мне лет было 12, там, 14. Инфекция попала. Да, инфекция попала. Ну, там еще было по ходу там группы, там, ну, непонятно, что Led Zeppelin, Deep Purple, но я почему-то к блюзам как бы не очень причислял. Pink Floyd я очень любил. Я одразу відчув, что в Лейзи был блюз. Да, был, но я так что-то не очень как-то так вот это... А чистый блюз как-то я так уже послушал, думаю, ну интересно так. Тут не понимаешь, что тебе здесь нравится. Вот тебя, ты сидишь, у тебя как магия какая-то прибивает стул. Что ж такое происходит? Вроде же фигня какая-то. А что-то потом... негр там что-то крякает, что-то играет непонятное. Ну, с точки зрения, да? И магия. И ты сидишь как пришитый, думаешь, боже, кайф какой. И вот с этого все началось. А потом уже я... услышал очень интересную такую музыку, как Пола Баттерфилда. Но я думал, что это гитарист играет сначала. Я не думал, что так можно играть на губной гармонике, перегруженной комбик. Ну реально, мне сказали, ты деревня, это же Харпер. Кто, говорю, Харпер? А, Лузианская это самое, арфа. Вот это вот называется Лузианская. Набранчук, коли вот перша губна гармоніка у тебе з'явилася? З'явилася губна гармоніка, значить, то я вже упоминав, був такий легендарний музикант в Києві, Сергій Черишніков. Вот. І от під його влиянням у мене з'явилася в 96-му году, да, где-то приблизительно, в 95-96-му году перша гармоніка. Я її купив, прихожу к нему, говорю, Сережа, объясни мне, как вот так извлекать эти магические звуки? Он говорит, старик, сам, вот такой голос, сам, я чисто интуитивно играю. Вот беру так, и надо... А как ты, почему тебе... Вот сам. Я понял. Ну, у нас еще есть один... Ну, у нас, вернее, как, у нас было два еще, кроме Черешникова, легендарных Харпера, но они, собственно, еще и... Один из них остался, это Григорий Алексеевич Махно. Привет, если будешь смотреть. Риша, вот. Мы тебя любим тоже. Вот. И был еще Евгений Новицкий, такой очень интересный человек тоже такой. Ну, Женя тоже пограл трошки в «Другом дыхании». Ну, это вся він є, до речі, на тому відео в Ішито, передачі Ішито. Потрясающий человек, потрясающий музыкант. Вот. И вот я на них утравнялся, но говорит, как ребята играют классно. Думаю, да я попробую что-то. И вот потихоньку, полегоньку, и как-то так вот получилось, что где-то через несколько лет. Я сам как бы учился, никаких самоучителей, ничего. Потом, когда у меня попал первый самоучитель, я думаю, господи, а я это уже умею. Но для этого сейчас просто, можно за вечер научиться, ну, за два вечера. А я месяцы тратил на эти все... По видео в школе в Ютубе. Ну, а я не был ни ютубер, ничего ж тогда. Думаю, как они это делают, господи, ну почему? До речі, теж завдячуючи от відео, я тільки зараз знаходжу відповіді на питання, от як гітарист, як вокаліст.
Багато чого дізнаєшся саме зараз, те, що тебе цікавило там 20 років тому, 30 років тому. Ну 30 – ні, мене не цікавило, а 20 років тому вже цікавило. І, звичайно, що хотілося знайти ці відповіді, і зараз тільки його знаходив. І, в принципі, нема такого розчарування, типу, от, уже пізно. Тому, друзі, ніколи не пізно. Якщо у вас є бажання грати блюз, то вам не обов'язково, знаєте, знаходити якихось там старших, типу, колег-музикантів, йти до них там у групу. Беріть, грайте і повірте, що цей шлях, він важкий. Але коли ви пройдете цей шлях, то вам не захочеться повертатися назад. Будьте певні в цьому. Я ще так перефразую, блюзу всі возрасти покорні. Всі, абсолютно. Можна і позже, можна і раніше. Так, але ж давай ще не будемо забувати твою вищу музичну освіту. Так, ой, ну це не вище, це середня тоді була. Середня, я так. Закінчив училище Мігліера по класу бас-гітари. У мене була така освіта, тобто якась база у мене була, тому гармоніка как бы, вписалась уже в общу канву. Ну, на гітарки я иногда чуть подыгрываю Івану. Сьогодні не вийшло привезти, так спішив на встречу з зрителями. Вот. Поэтому как бы сегодня... Так, ми з тобою ще граємо в форматі тріо. Да, я ще на гітарі Підгаєвським, і на бас-гітарі граю також. Бувають різні варіанти. Ну, взагалі, дивись, Ігоре, як тобі легше грати? От на бас-гітарі чи на губній гармоніці? От розкажи. Ну, легше грати на губній гармоніці, а цікаво грати на бас-гітарі все ж. Ну, як цікаво? Там можна немножко расслабиться, ну, когда ты знаешь хорошо репертуар, то есть можно так опереться на нашего любимого барабанщика и так немножко прокочевать, да? А тут постоянно, ты ж, мы же раскачиваем этот паровоз впереди. И то дыхалка есть, так потребность. Да, и дыхалка, постоянно ты вот находишься в тонусе. То есть как для здоровья полезнее, конечно, а там можно немножко так для пляться. Здоровья корыстнейше дуты в гармонику, так? Да. А так спокійніше. А так можна спрятатися, пум-пум там. Ні, у мене не сховаєшся, ти знаєш. Ну я вийшов образ, звісно, не сховаєшся. Тебе... А йди сюди такий. Я тебе на сцені взагалі соло давай, соло змушую чи танцювати, чи що. Соло граю на бас-гітарі. Ні-ні-ні, я от сповідаю Рої Галахівщину. В образному смислі сховаю. Рої Галахівщину на сцені сповідаю Джиммі Хендерсівщину. Тому я в образному смислі сказав, що сховатися. А так от, звісно, цікавіше, можна сказати, що на гармоніка, тому що ми от розкачуємо публіку вдвоєм. Я підтримую Івана, іноді у мене, ну давай, ти чо? Ну що ж, якщо дивись, ми вже згадали «Друге дихання», і ти мені колись записував касету, так, концерт у першому київському пабі, в «Ковбої», «Друге дихання», і там був такий трек, називався він «Something You've Got». От. І ми знаємо виконання, звичайно, що Бібі Кінга цю пісню. Теж автор, здається, невідомий, так? А плавно я підійшов до творчості Фредді Кінга. І от у Фредді Кінга є дуже гарний варіант, от «Something You've Got». Давай зараз ми його... Something you've got. Get me home every night. Something you've got. Makes everything alright. Something you've got. You got to know. I said, thank you.
show, baby. Yeah. Яка б жінка не мріяла, не мріяла почути ці слова. Oh, I love you so, baby. Напевно, Чуча, yeah. А ти скажи, я людина не жоната, а ти от живеш з дружиною. Як ви все ж таки, ти постійно в музиці, я знаю, ти постійно якісь записи робиш і все таке. Як от ти з дружиною знаходиш спільну мову? Чи вона не ревнує тебе до блюзу? Бо вона, наприклад, дівчата постійно ревнують до музики. Вона не ревнує, тому що вона теж коли-то пыталась стати музикантом, певицей, ну, як обычно, стандартна ситуація. Вот. Тому вона це все прекрасно розуміє. Но у нее не хватило просто энергетики для этого дела, к сожалению, надо было заниматься. Но, ну, женщины всегда хотят, чтобы оно само как-то свалилось. Ну, не в обиду будет, они хорошие все, девчата наши, все, как ты кажешь. Нет, наши девчата, да, все но наши. Они хотят, чтобы так хоп, и все, уже все сталося. Я там Уитні Х'юстон, я там Мерея Керрі, це чи там ще. І я дуже вдячний нашим жінкам, що вони нас розуміють. Да. От ті дівчата, які зараз в нашому колективі, так би можна сказати. Моя жена мене завжди підтримувала, я її люблю, вважаю, все, ми прожили дуже багато років, не буду говорити скільки, тому що страшні ці цифри. Вот. Тому как бы, в цьому плані мені повезло. Може, там... Ну от музиканти, шукайте собі справжніх муз. Які будуть з вами і, вот, это важно, потому і в біді, і в радощах. Ну, то буває, навіть приходять дівчатки на концерт, от, парень з гітарою, мій герой, то починає його окучити, окучити, а коли виходить за нього замуж, так, все, чувак, бросай гітару, мені холодильник, шуба треба. А він говорить, слушай, іди-ка ти. Вот это блюзова тема. Ну, это правда жизненно, так оно бывает. Вот, поэтому я желаю всем музыкантам, у меня так само было, так в житті, я тебе розумію. Вот, щоб музиканти знаходили себе пару нормальну. Ну, жінок, які дійсно кохають чоловіків за їх талант, там, і вони прекрасно розуміють, знаєш, є такі жінки, які прекрасно розуміють, що на то тебе все час, і воно не завжди в грошах якось так відбувається. Гроші і друзі – це не головне все ж таки. Наш світ до того йде, звичайно, що money, that's what I want. До речі, у мене вже народилася ідея щодо наступної пісні. Ну, я вже зараз візьму гармошку другу, поміняю. Вони діатонічні, на кожну тональність різні. Так уже виходить, що якраз от, займаючись блюзом, ми багато знаходили людей, які власне в блюзі, і які власне гроші не завжди цікаві. Знаєте, є такі люди ще в нашому світі. І то дуже добре. І от все ж таки така, знаєш, така ситуація буде зараз подвійна. Тобто ми зараз поспіваємо пісню про гроші, але поспіваємо її про тих людей, для яких це не буде, не має значення, а для яких має значення все ж таки блюз.
Ну, це вже ми визначили, що, в принципі, гроші не це, звичайно, що стимул, гарний стимул. Да. Тобто ми ж не граємо безкоштовно, правильно? Звісно. От. Але для нас це не суть. Головне, щоб люди розуміли, що є музика дійсно вільна, інтелектуальна музика. Це музика, яка підживлює не тільки ваше тіло, дає справжню енергетику, а й підживлює ваш мозок. І дійсно, от послухайте кілька платівок там Джона Лі Хукера, Маді Уотерса, і ви зрозумієте, люди, що ви стали на щабель вищі за рівнем, розумієте? Ми ні в якому разі не вважаємо, що ви там тупі там, чи щось таке, не подумайте нічого. Але у людини меж немає. І в тому вас переконає музика блюз. І немає меж в нашій енергії, розумієте? І енергія та має спрямовуватися на якісь такі речі, знаєте, добрі, вічні і щасливі. І будьте певні, що в цьому світі є таке, є місце для такої енергії, для справжньої, вічної, теплої енергії, яка не тільки, знаєте, зводить багатоповерхові будинки, робить ліси, там, висушує ріки, там, знищує поля, а яка, розумієте, ця енергія... Знищує поля – це добре. Вона... Котонові. Котонові поля не треба знищувати, ні в якому разі, бо тоді не буде блюзу. Переносимо. Ти зрозумів, про що я? Да, да. Я трошки про інше. От. І збив мене з думки. Ну, але основну, я думаю, ідею ви зрозуміли. Тобто енергія ця, вона не руйнівна, розумієте? А енергія ця, яка оберігає нас, яка нас змушує все ж таки задуматися. Отака от енергія, споглядальна енергія. Я тільки хочу додати, для мене головне в цьому ділі, щоб цей локомотив двигався, хворосту підбрасувати, хто можна полено, як вийде, можна по чуть-чуть. Вот. Поэтому и каждый желающий может, здесь ничего сложного нет, и гитарка, гармошка, акустическая, неважно. Если есть желание, есть себя выразить, каждый может. Не надо там ходить в спортзалы для этого, или там какую-то фигуру, или какой-то образ, не надо стилиста, просто приходишь на джем. Вот. Здравствуйте, я такой-то, можно с вами сыграть? Ну, просто. И все, сам становится ясно, как. То есть, здесь нельзя спрятаться ни за звук какой-то. Просто вот акустическая гитара, гармошка, там, ну, можно, конечно, электро. Но... Баранчука, от ми вже знаємо, так, цей вислів керувати, вже скільки його не повторювали, що блюз – це коли гарні людини, погано. І вже там… Грустно, скажімо так. Його там, цей вислів вже багато і вже перефразовували, ми вже знаємо. Так, заїздили. І імпровізації є багато, там, коли, це коли там якось… Женщина ушла – це блюз, зуб заболів – це блюз. Ну, щось типу такого. А все ж таки, от для тебе, наприклад, все ж таки, що таке блюз? От розкажи мені. Ну, от так можеш зараз сказати, що, ну, що для тебе? Така фраза, от як погрустити в мажорі, це, ну, це музиканта буде, понятно. Тобто в радості знайти грусть, или, і в грусті знайти радість. Это, я ще пам'ятаю, у тебе був гарний такий вислів, типу, знаєш, блюз – це джаз, тільки з вищої… Ну, це джаз, це блюз, Куан, тільки з вищої освіти. А це, Леша, это тебе привет. Це Леша Коган, да, придумав. Он, да. До речі, да, ми і в Леші Когана грали. Да, да, это... Слышал, образование, да. Образование никогда не помешает. Там интересно получается. А, знаешь, а вот для мене блюз – це енергетика в чистому вигляді. Я вже багато разів це повторював і на різних там інтерв'ю давав на різних каналах. Там. І, от, і я казав про це, що дійсно, люди, ми часто, знаєш, там бачимо красивих дівчат по телебаченню, там гарних хлопців, і за цією музикою щось стоїть. Ну, типу, да, кохання, да, там, да, бажання і щось таке. А що таке блюз, знаєш? А блюз – це енергетика в чистому вигляді. Ти пре, і ти не розумієш чому. І побачити там Джона Лі Хукера 80 років, його ж не пре тестостерон, знаєш, 80 років там. Тобто він вже співає не для того, щоб познайомитися з гарною дівчиною там, і так ну, далі. Ну там мудрість у чоловіка вже присутствує. А про що він співає? Він передає мудрість. Він співає, давай, типа, шевелись, давай, типа, да, танцюй, давай, буги, буги. Так, і от власне про цей блюз, розумієте? Це такий неспинний рух, правильно, локомотив. Так, да, треба отвоювати, тому що тебе життя, це дуже говориться, йде далі, закінчуються часи.
А ти отвоюєш з допомогою блюзу, ти можеш себе продліти. До речі, ще у мене така думка теж була з приводу блюзу. Знаєте, друзі, я завжди вважав, що блюз – це можливість пройти дистанцію, навіть коли ти не можеш її пробігти. Проповзти. Ти, типу, знаєш, проповзти, так. Ну, тобто, дивіться ж, нічого важкого тут немає. Я сиджу, граю прості гармонії, простими акордами, ніякого джазу, нічого такого. Тобто, а грати хочеться. І хочеться якось свою енергію кудись дівати. Не піти ж там бити шипки там, чи щось, чи нападати на когось. Чи, ну, от не хочу я йти на бокс, бо мені там не хочеться, щоб били по голові. А от мені хочеться вийти на двір. Гей-гей-гей-гей! От. А вийдеш на двір, так скажу, чого ти кричиш. От. Так треба взяти гітару, щось таке енергічне таке, зафігачити. От. І краще не на дивані це робити, а шукайте свою аудиторію. От. І тоді це буде добре. І ви це відчуєте. Коли вам аплодують, коли ви відчуваєте, от, що якась сила виходить з вас, якась міць, вона така з вас от, звідси виходить. Іде в глядацький зал, а потім повертається та енергетика, будемо називати це енергетикою, силою, що там, не знаю, що це, але це ви відчуєте, коли ви віддасте щось у зал, заспіваєте якомога сильніше, і потім вам то повертається у вигляді оплесків. Тож хочу подякувати всім за гарні оплески і за давай! Давай! І тільки ми закінчимо на концертах, всі кажуть, що на біс! На біс. От. А краще аплодуйте, це буде найкраще. От, на Баранчук. Ну що, давай тоді ще щось заграємо. Що ми бачимо? І, до речі, теж бачиш, нас часто питають ще про те. Друзі, ви питаєте, а чого, от якраз повернімося до теми, чому, до теми питань, так? Питань після концертів. Під час перерви там люди підходять і багато чого питають. От. І питають, одне з таких питань, якраз мені згадалося, от, а чого ви не граєте современне? От. Ну, це дуже складне питання. Ну, по-перше, да, ми виконуємо Робіна Форда, ми виконуємо Blindside Blues Band. От. Останнє ми взяли от Лютера Елісона пісню Big Blue Car 2001 року. Просто, друзі, на жаль, ви не все знаєте. От, і я вже не знав, як це положення вийти. І зараз у нас на сторінці Іван Блюз, і ВКонтакті Іван Блюз теж є. І на сайті також в розділі Іван Блюз є такий розділ, де я поміщаю на тиждень наш репертуар. Тобто, що ми виконуємо, щоб ви були в курсі, бо ми зараз знаходимося в такому перевантаженому просторі інформації, і дуже багато інформації, дуже багато гуртів, дуже багато всього, і вже телебачення воно не вигрібає. Дуже багато різних альтернативних там джерел інформації, там інтернет і так далі. І ми вже за всім просто не встигаємо, багато гуртів, багато виконавців, багато всього. І просто ти не можеш взяти якусь таку пісню, яка подобалася абсолютно усім. От. А всі хочуть, а чого ви не граєте Скорпіонс, Бон Джові, бо це не блюз. Розброс, як може один чоловік зіграти Цоя, а потім Скорпіонс? От, або там, ну, не знаю. Але люди хочуть, їм весело, ми їх розкачуємо, а вони потім вже... А потім, да, в кінці вже кажуть, що все добре, все гарно. Ну, добре, Набарчук, от якраз ми тему цих питань і почали, і я думаю, що після пісні ми ще продовжимо, і що ще зможемо вам сказати, відповісти на деякі з ваших питань. Well, if you heard about the love, gonna try to the blind. My baby's long because the love of sad. She's my sweet little thing. She's my pride and joy. She's my sweet little baby. I'm her little lover boy. Well, I love my baby, my heart and my soul. Love like earth won't ever grow. She's my sweet little thing. She's my pride and joy.
little baby, I'm a little lover boy. Finest wine. Take with her until the end of that dream, my sweet little pea. Her more bird and joy. She's my sweet little baby. I'm her little lover boy. All right. Чудово. Це пісня Pride and Joy Стів Рей Воуена. Стіва Воуена вже немає, він на початку 90-х помер. Це була авіакатастрофа. Да, на вертольоті. Гелікоптер, в якому він летів, він розбився. І, коротше, і немає видатного музиканта. Але музика його випередила час. І досі от, люди, шанувальники блюзу, кажуть, Стів Рей Воуен, це дійсно один з найкращих гітаристів і по сей день. Тобто, друзі, бачите, блюз все ж таки він розірвав оці шаблони сучасної музики, несучасної музики. Тобто, береш альбом Фредді Кінга, скажімо, слухаєш і відчуваєш, що багато цих ноток, вони сучасні, вони свіжі, які він заграв. І тому для мене блюз – це завжди актуальна музика, я її дуже люблю. І час він над блюзом абсолютно не власний. От, наприклад, альбом Снукса Ігліна, один з моїх найкращих акустичних One Man Band альбомів, який я обожнюю, це New Orleans Street Singer. От. Один з найкращих альбомів поєднання джазу і блюзу, ми вже говорили про це. Я його дуже люблю і слухаю час від часу, і тому рекомендую. І ви тоді зрозумієте, що таке блюз, що блюз він не має абсолютно ніяких часових меж. От. Ну, Набаранчук, давай ще от повернемося до питання русского року. Так? Це таке зараз актуальне питання, воно мене так подразнює. Так, колись я пам'ятаю, ми з тобою познайомилися, і ти тоді сказав, типа, кіно – це лева група. Ну, я тоді ще так думаю, як це так, Набаранчук, ти що, кіно – це ж авторитет такий, так, в принципі. От. Ну і зараз час пройшов, так, ми вже з тобою багато, вже 6 чи 7 років, здається, ми вже разом. Ну, вже 8 ми ще знайомі. 8 вже, так? Це знайомство, 8. Угу. 8 років, дивись. І вже час пройшов, і все ж таки твоя думка до кіно, а я потім скажу свою думку. Ну, не тільки до кіно. Діло в тому, що кіно – це не музика, це музикальне явлення Совєтського Союзу, періоду його вже розпаду. Тому було якийсь дух якийсь вітав в воздухі. Тому я не хочу обіжати цих музикантів, які там грали. Ну, просто вони остались в том времени. Группа кино – это шаг назад просто, там нечего слушать. Я тоже считаю, что это достаточно вот, обмеженный вот мое мнение лично. Это очень такое специфическое там на 80-х, конец 80-х годов. Оно, там в основном были тексты такие протестные, вот, то, что сейчас России не хватает. Вот. Ну, это ладно, это политика. Ну, интересные там тексты были, но это музыкальное явление под музыку, типа как барды. Ну вот слушать это же невозможно, это
оно портит людям вкус музыкальный. Ну, не в обиду будет сказано. Русский рок, к сожалению, нет русского рока. Есть рок на русском языке. Кстати, я к Украине во многом тоже это отношу. Это не то, что я именно русский конкретно. Бывает польский рок тоже такой же левый, бывает. Бывает хороший. Сейчас зависит, как люди относятся к музыке. Для меня это пунктик такой. Я люблю, когда коллектив звучал. Неважно, на каком языке. Ну, если каверы исполняют, то желательно на языке оригинала. Это такое дело. Вот. Поэтому, а группа кино – это просто было явление. Я снимаю, так сказать, виртуальную шляпу. Но это осталось в 80-х годах. Мені воно не треба. Ну так, треба рухатися далі, друзі. Все. Ми вас закликаємо, до того, щоб ви брали і слухали музику, яка з'являється зараз. Вам подобається блюз, подобається рок і так далі. Не йдіть, знаєте, от по хитному шляху, типу, ну, у нас є от своє. Ну, у нас є своє, знаєте, своє, не своє. Російське воно там. Чи своє вже невідомо. Ні, ну, понимаєш, я хотів ще додати, кіно воно просто не відражало світові тенденції в музиці. Діло в тому, що коли ти опираєшся на щось таке общечеловеческое, це одне діло. А кіно це було сугубо где-то какое-то. Ну, це гарна лірика там. Где-то там. Яка просто як-небудь оформлена в музичну канву. Але ж... Це така культура була. Ключове питання в тому, що воно як-небудь. Зроблено, і музика їхня. Сиграно це ужасно, записано ужасно. Зараз, до речі, я згадую інтерв'ю Юрія Лози. Ваня, Ваня, я тебе... Пітер Джаггер не міг співати, знаєш, це все якось... Просто год ми тут прикалувалися, це було такою зміною. То ми зараз, знаєш... Не треба. Юрій Лоза, вітання вам велике. Не надо, не будь. Як він колись сказав, що Лід Зеппелін навіть не вміли наставити гітару, то ми зараз... Джаггер там. А ну, не хочеться... Не хочеться знати таким от бути критиком в цьому питанні, да, що ми типу сидимо і все руське нам погане, розумієте? Ні, ні, по разі. Ні, все, ну що. Дуже гарні російські колективи, і нехай цей конфлікт, який зараз відбувається у нас, ця війна, вибачте. Ну, я розумію, що політика зараз, її дуже багато. Ну, а ми, музиканти, все ж таки, ми не можемо бути поза політикою, бо тоді політика займеться нами. А ми в такому разі, ми просто співці свого народу. А наш народ, він зараз у війні, на жаль. І що, що бачимо, те й співаємо. Діло не в російському рокі тут. І питання не в тому, да, що російський рок, не російський. Як в музичному плані російський рок. Там джазменів дуже хороших багато. Просто музиканти. Не виконуємо ми зараз російські пісні на концертах. Російськомовні пісні на концертах ми не виконуємо, бо... Ну, ми не можемо. Ну, з етичних не йде. Це, ну, просто... знаєте, це як уявіть собі Друга світова війна, там якийсь Київ, там заруїнений весь, там танки йдуть, і хто сидить у приміщенні і співає «Дольчен сойдатен, ультен офіцірець, пацірець, пацірець». Ну, а люди кажуть, що ж ти співаєш, це ж німецька пісня. А він скаже, ну і що, а музика вне політики, розумієте? На окупованих територіях це було, а от тилу не було. Ну, бачиш. В Курську якомусь не було такого, звісно. Поэтому ну, зараз я не можу, розумієте? Мене так батьки повчили, що треба до всього ставитися відповідально. Просто душа не лежить, воно не... Не можемо ми зараз російськомовних пісень співати, вибачте. Нападе на нас Америка, перестанемо співати американомовні пісні. Що ж поробиш? Ну, так уже ми музиканти. Але сторонитися, і закликаю усіх колег-музикантів, до речі, друзі, не будьте поза політикою, це не дуже вас прекрасно. Примирити це діло, скажу, що російська культура, вона не принадлежит этой кучке товарищей, які там все захватили власть. Ні, абсолютно вірно. Поэтому культура русский язык. До речі, так, Нам, типа, українці розмовляють тільки українською, росіяни тільки російською. Нічого випадку. Просто це временне явление, там все наладиться, все буде по-другому. Просто временно, зараз просто душа не лежит, і все. Така от. Они не приватизировали эту культуру, русский язык и не приватизировали. Поэтому вот, ну так, если в политическую сторону, мы стараемся это не поднимать эту тему.
Просто це питання от якраз стосовно російського року у нас виникло дуже саме тому, що ви багато от, ви багато до нас звертаєтеся з цим питанням. І тому ми просто пояснюємо. Ну, це не удивительно. Використовуємо будь-які джерела інформації, для того, тому що ми жили стільки бок о бок і вже в незалежності 25 років і друг другу драці. Тому люди ще не можуть осознати, що таке произошло. От, а давай повернемося до теми блюз на баранчуху. Візьми, будь ласка, гармоніку. Гармоніку в тональності сі мінор. Ух, добре. І ми згадаємо одного гарного, гарного музиканта Джефа Хілі. Це був сліпий музикант. Да, він грав на гітарі таким чином, друзі. Добре. Так, і на його творчості я теж виховувався. Колись була така передача по каналу ТЕК. Вона називалася «Ласка древності». Решето це інша передача. І там я побачив вперше цього виконавця, був присвячений. До речі, як автор був присвячений цілий там цей випуск передачі творчості. Боже, я забув, як же того журналіста зовут. Як автора звали цієї «Ласки древності»? Боже, я його пам'ятаю, мене ж не познакомили якраз. Даже. Боже, вилетіли з голови. Ну добре, ми згадаємо. Добре, поїдемо. Що я кохаю тебе дуже-дуже міцно. All right. Задаємо Джиммі Віда. Baby.
All right. Вот так вот. Мілі Нуана Баланчук. Да, да. Все ж таки, не подумайте, що ми от конкретно кавер-виконавці. І ми граємо наші пісні, виконуємо так само. У нас, слава Богу, виявилося, що все добре з цим. І пісні виходять, на мою думку, непогані. І на концертах всі, хто чують наші авторські пісні, кажуть, що вони досить непогані і достойні того, щоб їх виконувати. От. А знову ж таки, творчість авторська почалася якраз з ваших друзів питань. От ми до цієї теми підійшли, зараз ми її обговорюємо. І якраз от мене питали багато в 2008-2009-му, Іван, ну де ж ваші пісні? А я казав, ідіть геть, типу, не чіпайте мене з цими піснями, бо я дійсно безумно боявся, чесно, я боявся брати якусь свою творчість і, бо, ну, і якось... І сором'язливий я був на той час, знаєте, і був непевнений в своїх силах. І я мало знав і про гармонію, мало знав про мелодію, і про поетичне вміння теж мало знав. От. До речі, дякую Лесі Мудрик і Олі за чудовий майстер-клас поезії. Це діло дуже непросте. Але все ж таки, завдячуючи вам, наші слухачі, ми почали потрошку брати, виконувати і створювати наші авторські пісні, створювати і виконувати. От, і дякуємо всім, хто і просить на концертах виконувати «Зірку». Це пісня, яка, в принципі, до блюзу не має ніякого відношення. Текст я написав, коли мені було 16 років, десь 96-7 рік. Це такий був щоденник, і я там щось накидав, пару слів. От. А вже потім я подумав, чи не зробити з цього якусь гарну пісню.
здається, як ти, як ти. Така лірична пісня про те, що зупинятися не треба, друзі, рухайтесь, бо рух – це є життя. Ну що ж, у нас залишилося буквально 2-3 хвилини на Бранчуку. Ну, от. Так швидко все пролетіло. Та ну, ти бачиш, ну, з тобою час летить. Коли це була реклама, ладно. То. Це була реклама. Пиво. Ні, до речі, про рекламу, чекай, я ж Мітлєву обіцяв. Да, вставай. О, блін, що це падає? Ой, це падає. Чекай, да. Я ж обіцяв, дивись. Да. Я ж, до речі, двічі вже показував цей чудовий журнальчик. Бурлеск. Я як художник, розумієте, до речі, я ж забув сказати, що я ще художник, і музикант, і художник. От, і тому, коли мене питають, Іван, а чого ви не подвігаєте свою творчість? Друзі, я подвігаю свою творчість, але я подвігаю трошки іншу творчість, коли я не на концертах. От. Тому я як художник відчуваю дуже, дуже гарно, дуже гостро запахи фарби будь-якої. І тут відчувається, що журнал свіжий. Сподіваюся, там багато дуже свіжих ідей в цьому журналі, і ви можете ці ідеї тут почерпнути, прочитати. Та що читайте. Це буде, я сподіваюся, для вас справжнім оргазмом читати оцей бурлеск. Справжнім бурлеском читати оцей оргазм. О, ну. Yes. Ну, і може кілька слів, ще так побажання якісь на Баранчучі, як ти? На добраніч. Та ще рано на добраніч. А ми ще зіграємо маленьку якусь пісеньку. А ребята, слухайте хорошу музику. Любіть блюз, любіть рок-н-рол. Так. Блюз – це не така вже й погана річ. І, до речі, не стара. Багато блюзових хохановців, молодих, працюють. От вчора я почув блюз-роковий колектив Crow Black Chicken. Да. Молоді хлопці, гарно лабають. Та що, друзі, не гоніться за рідними модними течіями, а слухайте ритми свого серця. І тому то відчуєте, ройки і тому, глибину. Можливо, тоді ви відчуєте, що ваше серце б'ється в ритми блюзу. Yes. All right. Ой, щось воно не звучить. Де, ти бачиш? Чекай, зараз я трошки підластую своє... Свої інструменти свого. Своє обладнання підлаштую. Бо я сильно старався, слухачі, наші глядачі, щоб вам було добре. І трошки потягнув струни. Thank you.
bomb, I told my mother, before I was born, you got a boy now coming, it's gonna be a son of a gun. It's gonna make the better women jump and shout. I don't know what I know, what it's all about, they call I'm here. Everybody knows I'm here. Do you see? You got two children, you have a man. Well, you need to make a dollar. Need to make a dollar. If you can't make it one thing, oh, you gotta make it in the other. All right. Oh, silly years, you done the best you could. You found your stealing car. You're still down in the school. Well, you need to make a dollar. Well, you need to make a dollar. If you can't make it one way, well, you gotta make it with the other. Дякуємо вам за увагу. Для вас сьогодні були Іван Блюз і один з моїх друзів, Місьєна Баранчук. На все добре, до зустрічі. Дякуємо Укрла ТВ, дякуємо Андрію, дякуємо всім, хто нас запросив, дякуємо всім, хто нас сьогодні дивився. І, до речі, хто буде дивитися? До речі, зверніть увагу на цю чудову картину. Це якраз результат моєї художньої діяльності. Ця картина називається «Show must go on». Вона про те, що атракціон мусить продовжуватися. Як вам не було важко на цій арені під назвою «Життя»? Тримайтеся, друзі, а з вами буде разом Іван Блюз. І ми будемо робити все, щоб вам легше жилося і трошки веселіше. А гей, на все добре!